У бетонній опорі одного зі шляхопроводів у Житомирі фахівець Держдор НДІ сверлить отвір. Методом краш-тесту, я умовно його називаю. Ми не руйнуємо саму стійку, а лише маленький поверхневий шар бетону там на глибині до 5 сантиметрів. Так, експерт визначає клас міцності бетону, а потім береться досліджувати ступінь його руйнації. Тут фенолфталеїн і спиртом. Бачите, фактично колір бетону не змінився. Якщо ми зараз пирснемо сюди, він стає рожевим. Рожевий колір бетону показує фактично, що цей бетон у нас не карбонізований. Вимірюють твердість матеріалу і за допомогою склерометра. Це ще один з експрес-методів оцінки стану бетонних опор. Адже цей міст будували понад 60 років тому. Прогнова, захисний шар бетону, да, прогнової бунови зруйнований. І відповідно ми бачимо там, де діафрагма, там відповідні просвіти. Да, які знову ж таки говорять про руйнування даної конструкції. По всім ознакам цей міст попадає там між четвертим і п'ятим станом, тобто це обмежено працездатний або працездатний міст, тому він підлягає, звичайно, терміновому капітальному ремонту, а то й взагалі реконструкції. Те, чого не видно із землі, розгледить дрон. Ми виконуємо огляд. Щоб зафіксувати дефекти в труднодоступних місцях, ми аналізуємо відео, ми бачимо, чи є там тріщини, чи немає тріщин, чи там відбувається якесь руйнування. Аварійні мости інспектує урядова комісія, яку створила РНБО спеціально для перевірки їх стану. У Житомирі працюють над двома конструкціями на одному із важливих логістичних шляхів. Ми зараз приїхали ще на один міст, виходить, спеціально вибирали дві різні конструкції там. Був у нас залізобетонний тут. У нас прогонова будова, як ви бачите, металеві балки, і зверху у нас залізобетонна плита. Цей міст значно молодший від попереднього, йому лише 40 років, але і він уже заіржавів. Корозія як нижніх, так і верхніх поясів балки. Бачите, корозія арматури, причому вже деяка порвалась на консолях. Там консоль взагалі вже якби трошки дала крен в інший бік, що є досить таки небезпечним. А ще цей міст, кажуть фахівці, жодного разу не проходив спеціалізованого обстеження. Тож, чи безпечно по ньому нині їздити і ходити, поки сказати не можуть. Натомість усі виявлені дефекти фіксують. Тут проблема якраз в тому, що ми бачимо ці дефекти ззовні, да? Но ми не знаємо, наскільки прокорудувала метал, наскільки він, скажімо так, які ще більш детальніше подивитися там, тому що видно, що є замокання, тобто як з деформаційними швами, інше. Тому потрібно обстеження, щоб вже більш точно визначити технічний стан мосту, ну і відповідно експлуатаційний стан. Обидва мости на балансі міської влади. Чиновники кажуть, споруди як можуть, так і латають, але на більше грошей не мають. Щороку балансоутримувач шляхопроводу, комунальне підприємство «Штучний споруд» проводить візуальне обстеження і проводить поточний ремонт всіх мостів і шляхопроводів в місті Житомирі. Стосовно реконструкції в бюджеті міста Житомир, таких коштів немає. Так, це наявні пустоти, стійкі опори. Наслідок також корозування, вода поступає, вимивається сам розчин бетонний. А це вже спеціалісти випробовують на міцність рівненський міст. Шляхопровід є головною транспортною артерією міста. І у бетонним опорам теж влаштовують краш-тест. Під мостом, пояснюють фахівці, добре видно, в якому він стані. І тут відкривається невтішна картина. За попередніми висновками експертів, він уже непрацездатний. Це передбачає, що нам потрібно приймати зараз терміново якісь рішення по чи по обмеженню навантаження, да, тобто запобіганню аварії, заходи якісь робити, уже планувати реконструкцію чи ремонтні роботи. Сам міст побудований ще в 60-х роках, за час незалежності жодного капремонту не бачив. По суті, обмежити дану артерію ми не маємо можливості, тому що буде заблокована повністю вся життєдіяльність міста. Після консультації, в принципі, із членами даної комісії, прийшли до висновку, що капітальний ремонт або реконструкція будуть вартувати понад 800 мільйонів гривень. Дана сума, вона однозначно є непідйомною для місцевого бюджету. Загалом в Україні нараховується понад 28 тисяч мостів, і кожен десятий комісія визнала аварійним.
Наразі у нас є інформація про 23 тисячі споруди. Третина по цим спорудам нам взагалі балансоутримувачі не надали інформацію щодо технічного стану. Обстеження – це ключове. Знаєте, це як і хворого. Хворого для того, щоб встановити точний діагноз, треба хороше якісне обстеження. Завдання комісії зараз перше – зібрати повністю інформацію про всі мостові об'єкти, для того, щоб ми зрозуміли необхідність пріоритизації тих чи інших мостів для подальшої реконструкції чи ремонту. Однозначно, ми будемо говорити в першу чергу про ті мости, які знаходяться в п'ятій категорії, тобто вони є в неналежному технічному стані, вони є в аварійному стані. Ну і другим критерієм, однозначно теж важливим, є інтенсивність руху. Комісія працюватиме впродовж 2 місяців. За цей час планують визначити реальний стан усіх мостів України. Житомира та Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.